зможе відповісти на багато-багато питань, не тих, яких, напевно, що тут на нас ніхто не відповість, бо людина вже другий рік займається тільки цим питанням. Я просив би, Ольга Дмитрівна, до слова. Бажано про питання-відповіді. Будь ласка, як такий формат буде зручний? Може, що хочу сказати, кілька вступних? Всім доброго дня, рада вітати вас в цьому прекрасному залі. Для того, щоб не затримувати вашу увагу, 5 хвилин основного матеріалу, а далі будуть питання. Я чому основного? Бо я дам відповіді на частину питань, які би ви мені могли задавати. Скажу наступне, що сьогодні у вас громадське обговорення. Громадське обговорення – питання добровільного об'єднання. Враховуючи те, що я не представляю жодну політичну силу, тобто аполітичну, ніякої політики і агітації на даний момент не буде. Це я вас запевняю. Тепер, що стосується основних моментів, на які варто звернути увагу. У Кіцманському районі ситуація така, що нарешті, я так розумію, жителі Кіцманщини дійшли згоди, що потрібно об'єднуватись. І для цього вам у поміч є закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Також ми знаємо, і народний депутат підтвердить, що 9 лютого прийнято Верховною Радою низку законодавчих актів, які допоможуть громадам, які ще визначаються або думають в майбутньому приєднатись. Також ця низка законодавчих актів стосується старост, а тут є, я так розумію, голови сільських рад, які планують об'єднатись, і для них буде цікаво, який статус будуть мати старости. І, звичайно, ще закон про службу в органах місцевого самоврядування, який прийнятий 9 лютого, який піднімає, скажімо, престижність в плані матеріальному, а також визначає умови проходження конкурсу на роботу в якості посадової особи органу місцевого самоврядування. Але про об'єднання. Отже, дуже велика кількість страхів в об'єднаних громадах, або ті, які починають цей крок, пов'язано з тим, що багато людей думають, що якщо приєднають до себе більшу кількість чи меншу кількість, для них буде гірше або менше. Якщо рік тому назад, 2 роки тому назад, я пробувала переконувати і казати, що варто об'єднуватись, не варто стояти на місці, то на сьогоднішній день нема необхідності переконувати. Тепер для вас є основне завдання визначити, як ви об'єднуєтесь, з ким, в якому форматі. Голова зачитав пропозицію про надіслання пропозицій всім жителям, всім населеним пунктам, які є в Кіцманському районі. Чи означає це, що завтра чи післязавтра приймуть рішення всі сільські ради? Звичайно, ні. Що буде, якщо прийме тільки частина? От ті сільські ради, сільські селищні ради, які погодяться, ось тими радами утвориться об'єднана громада. Якщо згоду дасть тільки одна, яка межує з містом Кіцмань, значить буде громада у складі міста Кіцмань і одної громади. Якщо станеться так, що згоду дасть якась інша, ну, наприклад, щоб я була це, наприклад, Хлівище, сільська рада Хлівище, а, наприклад, сільська рада Суховерхів не погодиться, то в цьому випадку сільська рада Хлівище не зможе утворити об'єднану громаду з Кіцманя, бо повинна бути нерозривна межа. Закон про добровільне об'єднання каже, що об'єднується по принципу добровільності, але межу розривати не можна. І не при об'єднанні міста з селами чи селищами статус міста, статус селищ і сіл, які приєднуються, не змінюється. Тобто, як було село Лашківка чи якесь інше, воно так і залишається, село Лашківка у складі Кіцманської об'єднаної громади. Ви будете приймати рішення, і досить часто буде звучати Кіцманська міська рада. Ви будете казати, а чому Кіцманська міська рада, якщо приймали рішення про об'єднану громаду? Тому що на сьогоднішній день в Конституцію не внесли зміни. І щоб юридично ви дійшли до завершення процесу об'єднання, немає нічого страшного в тому, що ви зазначаєте назви так, щоб не порушити діюче законодавство. Бо від цього залежить, чи отримаєте ви висновок обласної адміністрації, чи ні. Для того, щоб ви розуміли,
особливості, я два слова скажу, яка процедура об'єднання, щоб ви були проінформовані. Закон про добровільне об'єднання каже, що з ініціативою звертається, вам голова назвав, ряд людей. Після цього проводиться зараз, як у вас, громадське обговорення, не збори, а обговорення. І ви після цього, після свого голосування, яке ви приймете рішення, рада, міська рада, відповідно його повинна схвалити і направити суміжним громадам пропозицію. Після направлення пропозиції протягом 30 днів, це означає від 1 до 30, не всі 30, а тільки від 1, це може бути 5 і 10 днів, суміжні громади проводять у себе громадське обговорення і приймають рішення дати згоду або відмовитись. Якщо вони дають згоду, вони делегують у спільну робочу групу однакову кількість представників. І розпорядженням вашого голови створюється спільна робоча група, яка буде розробляти проєкт рішення про об'єднання. Після того, як спільна робоча група розробить цей проєкт рішення, він вам буде повторно наданий на обговорення. Це друге обов'язкове громадське обговорення. І воно буде обговорюватись у кожній сільській раді і місті Кіцмані, які дадуть згоду на об'єднання. І тільки після другого громадського обговорення рада ще раз схвалює проєкт рішення про об'єднання, звертається до обласної адміністрації, щоб вони дали висновок, правильно об'єднались, відповідає Конституції і закону, не відповідає, є якісь необхідності до опрацювання в цьому напрямку. І при позитивному рішенні обласної адміністрації рада кожного села і міста Кіцмань остаточне рішення приймає про об'єднання. З цього моменту, відповідно до частини 1 статті 8, рада об'єднаної громади вважається утвореною, але приступає вона до виконання своїх повноважень тільки після виборів. А перші вибори призначає Центральна виборча комісія. Тоді ваш голова звернеться до адміністрації, адміністрація звертається до ЦВК і призначають вибори. І після виборів вже буде у вас, приступить до виконання повноважень своїх рада об'єднаної громади. У багатьох жителів виникає питання, що буде з нашими документами на землю, на право власності. Рада об'єднаної громади є правонаступником всього майна, прав та обов'язків всієї об'єднаної громади. Тобто місто Кіцмань-центр буде правонаступником як доходів, так і видатків і зобов'язань всіх тих населених пунктів, які погодяться об'єднатися, плюс свої. Крім того, всі документи, які були чинні до об'єднання, вони зберігають свою чинність. І перереєстровувати землю, чи будинки, чи якісь інші споруди не потрібно. Бо власність при зміні чи при утворенні об'єднання, власність громадян чи юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців не міняється. Ви як працювали, так і працюєте, і ваше майно зберігається. Єдине, що будуть для фізичних осіб-підприємців і юридичних осіб, які працюють у сільських селищних радах, вони будуть сплачувати вже свої податки до ради об'єднаної, до місцевого бюджету ради об'єднаної громади. Далі, що буде з школами? Школи не закривають. Чому? Тому що школа – це є освітній заклад, який буде переданий з району у міську Кіцманську об'єднану громаду. При цьому вчителям у трудових книжках не робиться жодного запису. Вони як працювали в середній школі такій-то, так і працюють. Єдиний виняток, коли може змінитись назва або ступінь, був перший-третій, став перший-другий. Тоді вносяться зміни. Решту випадків – ні. Хто приймає рішення про пониження чи повищення ступеня, якщо була перший-другий, щоб став третій? Рада об'єднаної громади. Хто приймає рішення про прийняття цих закладів освіти? Рада об'єднаної громади. Районна рада передає на баланс заклади освіти, вони приймають і фінансуються. Минулого року, коли об'єдналися самі перші громади, їм освітня субвенція була 100%. Друга хвиля була дещо зменшена кількість субвенцій. Що стосується подальшого, тобто тенденцій, мені складно сказати, чому, бо при всій повазі до представників, до народних депутатів, ми, чи як вам сказати, у нас законодавчі акти приймаються
по мірі того, як виникає ситуація в суспільстві. І що стосується ФАПів, так само заклади освіти, вони передаються на баланс об'єднаної громади і зберігаються на утриманні. Рада об'єднаної громади – це взагалі об'єднана громада, це така адміністративна одиниця, де вона здійснює власні і делеговані державою повноваження. Тобто у вас повинна буде бути свій відділ освіти, своя пожежна частина в майбутньому, своя муніципальна поліція, тобто щоб людям не приходилося отримувати довідки з сусідніх сіл десь дуже далеко, в рамках 20-кілометрової зони це все буде знаходитись в центрі. Оскільки ви є вже районним центром, у вас інфраструктура вже є, то ви зможете отримати державну підтримку після об'єднання по кількості сільського населення. Не по міському, а по кількості сільського населення і по площі. Таким чином, в залежності від того, яка буде загальна площа всієї об'єднаної громади і скільки доєднається сільського населення, ви зможете отримати відповідні кошти на інфраструктуру. У мене коротко все. Більш предметно бюджетні питання Євген Дмитрович вам фінанси розкриє. Якщо до мене є запитання, я вас слухаю. Прошу. Так. Вони виникають багато питань по статусу. Угу. Скажімо, норми споживання електроенергії, сільські місцевості. Так. Понятно, що як би не мінявся цей статус, напевно, вона таки залишиться сільським населенням. Залишається. Там не міняється. Не міняється. Людей цим кажуть, що зміниться, буде по військовому. Ні. Дякую за запитання. Друге питання ще. От чи зможе, чи є в нових правилах, тому що так змінилося 9 грудня, нові правила чи змінилися. Чи може, скажімо, громада виходити прямо на інвесторів, в тому числі закордонних інвесторів? Так, так. Щоб долучати. І третє питання таке болюче. Нам в законі, наскільки я не поняв, 9 грудня вирішалося, староста діє за положенням положення про старост. Так. От більш детально треба, тому оскільки є поясню. Сьогодні. Так, зрозуміло. Дякую. Почну, я дам відповідь і вас вислухаю. Почну з першого питання. Статус села, селища не змінюється, а отже і тарифний план, який у них був, він зберігається. Звичайно, він може коригуватись радою об'єднаної громади. Друге. Що стосується інвестора, оскільки об'єднана громада утворюється, то якщо вона утворюється в тому форматі, який визначений перспективним планом, а перспективним планом у вас визначений тільки і затверджений Кабміном у складі 4 сіл – Лашківка, Валява, Суховерхів і Клів-1, то у випадку, якщо згоду дасть більша кількість сільських рад, то в перспективний план адміністрація вносить зміни, а обласна рада схвалює його, і Кабмін ставить останню точку. Він визнає і дає право отримати прямі міжбюджетні відносини. Що означає прямі міжбюджетні відносини? Що ви маєте право напряму залучати інвестора для роботи у вашій громаді. Єдине, що при великомасштабних операціях, там, великих інфраструктурних проєктах, ці кошти можуть бути отримані як з Державного фонду регіонального розвитку, так можуть бути і окремо, тобто коли приватний інвестор заходить і рада дає згоду. Для того, щоб у вас у подальшому в об'єднаній громаді не виникало проблем давати згоду інвестору працювати чи обмежити його, рекомендую прийняти статут об'єднаної громади, де прописати всю процедуру взаємодії з інвесторами. У нас є і зразки, і є люди, Ігор Орсович Бабюк якраз зараз працює з статутами нових утворених громад. І останнє питання по старосту. Хто такий староста? Це є виборний, виборна посадова особа органу місцевого самоврядування, член виконавчого комітету. Він діяв він ще на сьогодні діє, відповідно до статті 14 прим. Закону про місцеве самоврядування. Як тільки закон 47-42, який прийнятий буквально 9 лютого, набуде законної сили, а він набуде законної сили після підпису президента і опублікування, тобто ця норма, тобто цей законодавчий акт, який я назвала, розширює повноваження старост.
І він визначає, на яких умовах староста працює. До цього часу староста працював по статті 14 прим і положенню. Положення затверджувалося Радою об'єднаної громади. От все, що записала Рада йому в об'єднаної громади, так він і діяв. Тепер є закон, який каже, що староста – це виборна посадова особа, яка працює на підставі закону та відповідно до положення. Тобто положення все рівно зберігається, але у положенні не можуть бути норми, які суперечать закону. Що повинно бути, що є на сьогоднішній день нового для старост? Перше, вводиться поняття «старостинський округ». Що це таке? Це територія, де може діяти староста. Раніше староста міг діяти тільки на своїй території, мається на увазі на території, де він виконував, якщо це рада об'єднується, то колишні голови сільських селищних рад стають виконуючи обов'язки старост, допоки не будуть обрані нові старости. Так от, виконуючи обов'язки старости та старости вже обраних об'єднаних громад, вони мають до 9 лютого, вони могли діяти виключно в тому населеному пункті, де вони раніше були сільськими селищними головами або де їх обрали. Все. Тепер цей закон дає можливість, що один староста може бути на 2 села. Він може бути і на 3 села. В залежності від, він тільки не може бути в центрі. А він може бути в 2-3 селах. І це визначається рішенням Ради об'єднаної громади. Тобто одна людина може здійснювати свої повноваження в 2-3 сільських селищних населених пунктах. До цього часу цього не було. Далі, не було такого права у старост, як виступати на сесії. Це положення раніше записували у положенні про старосту. Тепер це положення прямо в законі є. Він має право бути присутнім і має право на виступ першочерговий, якщо питання стосується його населеного пункту, де він працює. Третє. Староста звітує перед виборцями раз на рік про свою діяльність. Наступне – це те, що старосту можна відкликати. До цього часу процедура не була прописана, взагалі його статус був в підвішеному стані. Тепер старосту можна відкликати за народною ініціативою. Для того, щоб відкликати старосту за народною ініціативою, в селі потрібно 10 голосів виборців, а в селищі 15. Для того, щоб ініціювати відкликання. Але відкликання можливо не пізніше, як через рік після того, як він пропрацює. Це такі нововведення, які прийняті законом 9 лютого про особливості посадових повноважень старости. Чи має право, наприклад, Рада об'єднаної громади прописати в положенні, що будь-які питання землі можуть вирішуватись тільки за згодою старости? Може. Більше того, на сьогоднішній день даним законодавчим актом про старосту зазначено, що все нерухоме майно, яке є на території населеного пункту, села чи селища, його розпорядження може бути після того, як є погодження старости. Це питання може бути зазначено прямо в положенні, і вже в багатьох наших громадах, це є Сокирянська міська об'єднана громада, прописали таке положення, коли без згоди старости не здійснюється розгляд питання про передачу землі в межах населеного пункту, звичайно. Питання землі за межами населеного пункту, скажу відверто, на сьогоднішній день залишається відкритим. Чому? Тому що є законодавчий акт про передачу об'єднаним громадам у власність земель за межами населеного пункту, але він пройшов тільки перше читання. Сподіваюся, разом слідуюча хвиля необхідних для реформи законодавчих актів – це про зміну меж районів і земля за межами населеного пункту буде прийнята. Слухаю ще питання. Я з Суховерхова, і більшість з людьми, я з суховерськими спілкувався всі за те, щоб приєднатися до Кисменя, приєднатися, щоб зробити це, оцю, так би сказати, об'єднану громаду. Але голова сільради, я читав інтерв'ю в газеті вчора, голова сільради проти цього, він хоче якихось податків і так далі. Неправда цього. Як зробити так, щоб було легітимне то об'єднання, коли він буде рішення писати, бо він під себе,
від'єднав у селі радів, усіх хлібтократів, які йдуть за ним, не проти нього. То, що він каже. Зрозуміло. Ні, ще. Як це зробити, щоб було рішення, то, що сільрада дасть, оці хлібтократи, що підпишуть, що дадуть, щоб було легітимне, де народ вибрав. Він за 25 років, скільки він тут є, і ті всі голови сільради не зробили жодного разу зібрання, не зробили обговорення ніякого. Робили якось недавно обговорення генерального проєкту села Суховерхів. Прийшов один депутат і решту ті два хлібтократи, які під ним, Я вас зрозуміла, я дякую за запитання. Яке воно рішення приймало, я не знаю. У нас є такий прецедент в Сокирянському районі. Я можу спокійно назвати населений пункт, бо була учасником цього процесу особисто. Так сталося, що місто Новодністровського обласного значення, яке по перспективному плану об'єднувало прилягаючі суміжні 4 сільські села. Серед них було і село Ожеве. Депутати і голова були не зовсім погоджувались приєднуватись до міста обласного значення. А більшість людей, які були присутні на зборах на громадському обговоренні, були за. Як було здійснено у них? Ініціативна група у складі трьох жителів села звернулись до сільської ради з заявою «Прошу зібрати у клубі громадське обговорення питання об'єднання територіальних громад». На засіданні було запрошено, голова прийшла, депутати. Вони спочатку казали, що вони за об'єднання, вони підтримують, але треба подумати, там різні були маніпуляції. В кінцевому результаті перше засідання пройшло нормально, але рада рішення ніякого не прийняла. Другий раз знов звернулись, знов провели громадське обговорення, рада, депутати з головою вийшли, покинули зал і не прийняли жодного, не зреагували. Люди самі вибрали головуючого, секретаря, проголосували за те, що вони об'єднуються з Новодністровським, це я вам кажу, щоб ви знали, що можна зробити. Прийняли самі рішення, записали протоколом, занесли в сільську раду і сказали розглянути на сесії, бо ми громада. Депутати по-різному ігнорували, але значна частина жителів зібралась під сільською радою, коли була позачергова сесія, і сказали, що ми не покинемо територію сільської ради до тих пір, поки не буде виконана наша вимога, поки не буде проголосовано рішення про об'єднання. І депутати проголосували. Ви, люди, від вашого імені представляють депутати в селі. Якщо ви будете чекати, що хтось до вас прийде і вам щось зробить, цього не буде. Тільки ви самі повинні ініціювати громадське обговорення. Більше того, ми виїжджаємо в населені пункти, де треба допомога. Якщо Суховерхам треба допомогти в цьому питанні, я готова виїхати до вас. Будь ласка, ще питання. Якщо так, дайте надамо порогу жінці. Зрозуміло. Дякую за запитання. Адміністративно-територіальний, по коштах. Я деталі не буду зазначати, скажу, Євген Дмитрович скаже, що перерозподіл коштів здійснюється у вас прямо з центру. І якщо мова йде про освітню субвенцію, то вам надається на утримання, минулий рік було так, на утримання педагогічних працівників, а комунальні послуги і непедагогічні працівники утримуються за рахунок ради місцевого бюджету. Те стосується медицини. Чи буде на слідуючий рік, можливо, буде більше коштів? Не можу вам сказати. У вас на місцях залишається 60% податку з доходів фізичних осіб. Це ваші кошти, які вам надсилаються прямо на казначейський рахунок з Києва. Не через район, який розподіляє, а прямо напряму. Оце є прямі міжбюджетні відносини. Ще додатково, звичайно, 25% екологічного. Могла б сказати акцизу, але вже не скажу, бо ви знаєте, що з акцизом ситуація по-іншому, є нюанси. І податок з нерухомості також залишається у вас. Більш детально Євген Дмитрович наголосить тепер по адміністративному устрою. Проєкт закону про адміністративний устрій каже, що у нас будується трирівнева система. Перший рівень –
громади, другий рівень – район, третій рівень – регіон або область. Територія області не міняється, вона залишається так, як лишилась. Міняється тільки перший і другий рівень. Коли на території України буде утворено 1200-2000 громад, а планується така загальна кількість по всій Україні, тоді буде вважатись, що ми цей перший рівень сформували, базовий, який мова йде про громаду. Другий рівень – район. Він повинен бути в кількості в проєкті, знову ж таки, це проєкт, укрупнений в районі 150 тисяч жителів. Це буде такий район. Чи буде він більше 150, 155, 160, я не знаю, бо це тільки в проєкті закону. Що буде з районними радами і адміністраціями у випадку, якщо об'єднається частина населених пунктів по вашій пропозиції? Районна адміністрація і районна рада будуть функціонувати рівно до того періоду, допоки буде хоча б одна сільська рада, яка не об'єдналася. У випадку, якщо створиться район-громада комплексно, то питання існування районної ради перенесеться на другий щабель, на цей районний. І я не готова зараз сказати 100%, куди їх і як розподілять, бо нема прийнятого закону, тобто є тільки проєкт. Але те, що районна рада залишиться і там буде тільки 4 повноваження, це і школи-інтернати, дороги міжрайонного значення, районна нерухомість і ще одне повноваження, не пригадаю зараз, це рівень району. Решту всі повноваження – це освіта, медицина, соціальний захист, благоустрій, земля – це спускається на рівень громади. Тобто, як я вже казала, громада – це по факту міні-район, де людина повинна отримувати послуги, відповідно до закону про об'єднані громад, не гірші, ніж були до цього часу. Тобто, щоб їй не приходилось долати більші відстані, для того, щоб вона могла отримувати довідку, там, не знаю, якісь субсидію тощо. Для цього є старостат і для цього є рада об'єднаної громади. Більш предметно можу говорити тільки, коли буду бачити на руках закон. Я тільки говорю про проєкт. Будь ласка. Допустимо, ми проведемо зараз місяць місяця, декілька громад у нас. Як буде далі? Скажімо, дійшло до ЦВК, вибори пройшли. Значить, ті громади, які не дали, значить, дійсно 9 грудня ті громади, які не війшли в склад, значить, вони до нас можуть приєднати. Може. Але скільки вони гублять? Вони не приймають участь у виборі голови місцевої ради. Так. І мають право тільки на вибори дообрати там, де двох депутатів, села. Так. В залежності від кількості, бо там є механізм, там треба умножити. Поясню. У випадку, коли відбувається згода і декілька населених пунктів дають згоду, ви утворюєте свою раду, громаду, бюджетний рік для вас не міняється, тобто ви працюєте, виконкоми працюють так, як працювали і в сільській раді, і в міській, тільки поступово починається реорганізація шляхом приєднання. Тобто працівники виконкомів, які працювали в апараті сільських селищних рад, по переводу, по 32-й, переводяться в об'єднану громаду. В об'єднаній, хто не захоче перевести, звичайно, в такому випадку не буде працювати. Хто погодиться, по переводу ми юридично супроводжуємо, і я вже розказую, як це правильно зробити, щоб не перервати стаж і далі. Тобто в раді об'єднаної громади розширюється штат. Щось ніхто мене не питає, а яка чисельність цього штату в об'єднаній громаді? Постанова Кабінету міністрів, яка зараз діє для вашої ради, яка каже, що на таку-то кількість жителів повинна бути така-то кількість штатних працівників у раді, на сьогоднішній день для об'єднаних громад не діє. Тобто рада об'єднаної громади сама визначає чисельність працівників і штат. Ті громади, які люди, які погодяться перевестись в об'єднану громаду, це означає, що вони не будуть працювати у самій міській раді. Вони будуть територіально працювати в своєму селі, але трудова книжка і особова справа буде знаходитися у міській раді. Ось це означає переведення. Юридичні. Фактично люди, як працювали, і зарплату так само будуть отримувати там, де будуть. Що закон про... Ще щось мене... Бо я так вже... Так, так.
Ви затронули тільки що важливе таке питання, яке постійно обговорюється в мене в міській раді, в нас в робочих кабінетах. Що буде, ви сказали, районна рада продовжує працювати, допоки хоча б одне село не визначилося, хоча б одне село залишилося, відповідно, потрібно на комусь на себе взяти контроль за якістю освіти, медицини і так далі, культури. Це зрозуміло. В даному випадку місто Кіцмин повністю розвинута інфраструктура. У нас все є, що необхідно для такого району, який в нас є, 70 тисяч, так? В випадку, якщо Кіцмин і навколишні села об'єднуються, і відповідно вони претендують, вже як об'єднана єдина громада, вони претендують на частину тих приміщень і того всього матеріального, що має власності район, так? І на комунальну власність, маємо увазі. Приміщення, райдержадміністрації, районної ради, народний дім, в випадку наш, Кіцманя конкретно, і так далі, і так далі, і так далі. Будинок культури, в якому ми зараз тут знаходимося. То чи можна логічно передбачити, що чим більше громада буде, тим більше вона має бути, може виставляти претензії або прав на приміщення, яке належить цілому району? Готова відповісти. Стаття 8 закону про добровільне об'єднання чітко про це пише. Вона каже, що у випадку об'єднання районом громади вся майно районної власності переходить в комунальну власність об'єднаної громади. Все. Не частина, а все. Якщо хоча б, якщо 2-3, в такому випадку, якщо частина тільки, то є пункт 3, пункт 39 розділу 6 перехідних положень бюджетного кодексу, який каже, що районна рада повинна передати у власність об'єднаної громади майно комунальної власності, де вона зараз здійснює управлінські функції. Школа, освіта, приміщення, де знаходяться. Тобто ви будете звертатись з рішенням «передайте», вони приймають рішення «передати у власність», ви приймаєте на баланс і розпоряджаєтесь. А частково передавати можуть? Частково. Наприклад, у нас об'єдналося 10 сіл, а ще 20 не об'єдналося. Ми тільки свою можемо претендувати на свою частку, так? При розподілі, враховуючи, що це є спільна сумісна власність зараз всіх громад, для того, щоб розподілити і зробити спільну часткову, це можна юридично зробити. Механізму, скажімо, прямого для об'єднаних громад немає, але є прецеденти. Тобто, коли здійснюється розподіл приміщень технічно, погоджується на сесії і сесія частину собі забирає. Тобто це юридично можна зробити. І я згадала ваше запитання. Коли доєднується до вже об'єднаних, для того, щоб доєднатися до об'єднаних громад, то потрібно, щоб рада об'єднаної громади може до себе доєднати тільки, якщо не пройшло 6 місяців з моменту, коли вона утворилася, тобто дається 6-місячний термін. Ну тут ми з народним депутатом ще нюанс один обговоримо, бо там зазначають, що рада, яка пройшла чергові вибори. Тобто ця норма буде діяти, якщо президент підпише закон про приєднання. Ще питання? Чи може вже? Дякую. Будуть запитання? Да, тобто на сьогоднішній день по бюджету я би хотіла б... Я дякую Ользі Дмитрівні. Я хочу сказати, що це однозначно далеко не остання наша зустріч, і ми будемо просити Ольгу Дмитрівну і її колег за потреби, коли буде виникати така потреба, приїздити до нас і організовувати. Тому що я сьогодні для себе дуже багато корисного хочу, я думаю, ви всі. Бо для нас це все поки що дуже нове. Але зараз я хотів би надати слово Євгену Дмитровичу, Прокопцю. Це людина, яка безпосередньо зможе відповісти на фінансову частину цього питання. Надходження, кошти, що гарантує держава, що не гарантує, на що ми можемо розраховувати. В одному з найважливіших питань – це у фінансах. Наскільки ми виграємо чи програємо. Будь ласка.